дитинство в нього було таке, як простого сільського хлопця. Ну, тому що жив в селі, виконував всю сільську роботу, яку потрібно було. Вмів і врати, і сіяти, і косити. Ну, все, що потрібно було робити в селі. Він брався завжди до всього з таким завзяттям, з енергією. Я би сказав, в нього була невичерпна енергія до роботи, за що би не брався. Це раз, і по-друге, завжди любив, щоб це було якось організовано. Я десь недавно зустрів таку інформацію про те, що одним з трактувань імені Микола є допомагати людям. І, направду, це стало девізом його життя. Часто в нього лунала така приказка, що люди до тебе з камінням, а ти до них з хлібом. Він завжди вмів стримувати свої емоції. Я перепрошую, але нашої вини в тому немає присутніх членів виконкому, що колись дали землю. Вибачте, ми хочемо вам зараз допомогти. Він був тим, хто вмів гуртувати навколо себе, я б сказав би, навіть цілі маси. Вмів переконувати. Вмів зробити так, щоб йому повірили і за ним пішли. І впевненим поступом вів тих, хто йде за ним вперед. Він знав, що і як треба робити в місті, він знав, що і як треба робити в області. І я більш ніж переконаний, що в той час, в тих умовах, коли він працював, кращого за нього для міста і для області просто не могло бути. Ми з друзями, ті, хто з ним працювали, ми його так всі спільно так охарактеризували, як така м'яка сила. Він ніколи не кричав, він ніколи не сварив, він ніколи не підвищував голос. Він так дуже дипломатично, інтелігентно, але так, спрямовував так в такому напрямку, куди треба було, і це було безапеляційно. І інколи здавалося, що краще хай би не кричав, ніж він так спокійно і м'яко тобі деколи дорікає. І в такому випадку не хотілося ніколи підводити, бо ти відчував таку відповідальність до цієї людини. І це вищий пілотаж, тобто якби керівника, він своїм прикладом показує, як треба працювати. Я сьогодні є заложником, виходить, посередник між державою і підприємством. Ви скажете, це твоя робота. Правильно, да? Це моя робота, ходити, стукати і вибивати ті гроші, які держава повинна віддати за пільговиків. Він дуже гарно вмів говорити, він величезний дипломат був, він з будь-якою людиною, навіть з ворогом, він завжди зміг знайти спільну мову. І створював таку синергію в колективі і залучав до співпраці багатьох людей. Тобто, хто хотів працювати на результат, навіть ті люди, які не поділяли багатьох його там якихось думок, якщо вони хотіли розвивати місто, він завжди мав спосіб їх об'єднати. Комсомольський досвід йому багато чого дав. В плані таких організаційних здібностей розкрив його. Перша він господарська робота, це був Приватбанк, і нам було просто дико вийти з того банку, в якому ми були, радянському, і перейти до цього, зовсім інші підходи, зовсім інші продукти, зовсім інше відношення персоналу. Це просто було не зрівняти. Я його завжди питав, скажи мені, Микола Васильович, як ти міг, як тобі вдалося скласти такий колектив, зібрати його? Це практично кожна людина, не просто там Микола Васильович, Микола Васильович був керівником, він їх зібрав. І він не боявся, що хтось більше нього знає, хтось більше нього щось може. Оце йому дало, звичайно, напевно, перш за все досвід, а потім і систему в роботі, і далі його просування по такій, будемо казати, кар'єрній драбині, по якій він йшов все своє життя. Це людина, яка завжди могла знайти спільну мову, знайти компроміс, яка об'єднувала, здавалось, людей, яких не можна об'єднати, і речі, які не можна з'єднати.
нього знаходились сили, розум, терпіння, щоб це зробити. І для політика це надзвичайно важлива риса об'єднувати і досягати поставлених цілей. Я бачив його добрим, я бачив його злим, я бачив його веселим, я бачив його сумним. Ця людина залишила теплий слід особисто в моїй пам'яті. Коли я виконую свої депутатські обов'язки, я згадую ті речі, про які він говорив. Я стараюсь в певних речах його наслідувати і виконувати те, що він заклав, будучи міським головою. Керівники є двох типів. Вони або ефективні, або добрі люди. Тобто, якщо він ефективний, це, як правило, злий, такий жорсткий тип керівника, там десь з нецензурщиною, але який досягає результатів. А добрий, не дуже ефективний. Микола Ярославович, на мою думку, в тому його унікальне, що він був і ефективний, і добрий. Він майже ніколи не кричав, але він вміг мотивувати, ну, правильно поговорити, був хорошим психологом, підібрати команду, війти в людське положення. І мені от особисто було його соромно підвести не тому, що я його боявся, тому що часом буває, боїшся керівника, що там звільнить, а тому, що він настільки порядна людина, настільки довіряв, давав волю, робив все, що хочеш, тільки не підведи мене. І просто було от, він іноді подивиться, не кричить, не матюка, ну як же ж так? І от настільки це неприємно, що я намагався так працювати, щоб його не підводити. Взагалі з ним було неможливо не дружити. Він був дуже комунікабельний, щирий. Не було в нього ніколи камня за пазухою. Що імпонувало в Миколі, це те, що він сприймав чужі проблеми, чужі біди, особливо простих людей, незаможних людей. Він сприймав їх як свої особисті, і він входив в становище цих людей. І завжди, скільки я його пам'ятаю, він завжди старався допомагати людям. І до самого останнього дня. 5 років ми працювали з ним в міській раді з 10 по 15 рік. Я був у нього першим заступником, а він, відповідно, був міським головою. Ви знаєте, це були роки, які, особливо 14-й рік, які його характеризував Микола Ярославович як людину, яка просто може і зобов'язана на себе. Знаєте, в нього такий обов'язок був, якийсь обов'язок перед державою, перед містом, перед родиною, перед жителями міста і області, щоб тут був спокій, порядок і дисципліна. Тоді, в 14-му році, всі ж розбіглися. Бориса Петровича не стало, голови обласної державної адміністрації немає, голова обласної ради, він на сьогодні, на тоді функціональних обов'язок практично питання вирішувати не міг, серйозні. І всю цю ситуацію взяв під контроль Микола Ярославович. Те, що стосується міста, я вже не говорю, тому що в місті він відразу організував самооборону, він переговорив, його дуже поважали воїни-інтернаціоналісти, і він, відповідно, з ними співпрацював і в місті з охоронними структурами, і в місті був порядок. Він завжди поводився як людина, яка любить Волинь, людина, яка любить своє місто, людина, яка є побожна, яка переломила себе із людини партії до людини християнина. Миколи Ярославовича Романюка, у мене особисто складалися довгі роки стосунки, які перейшли на довірливу, дружню таку атмосферу спілкування. Вінцем цієї дружби є речі рукотворні, які зафіксовані на віки. Це, зокрема, будівництво храму в місті Волноваха. І ця дружба, власне, виразилася і за межами
нашого міста і нашої області. Храм збудований в пам'ять героїв, які загинули в російсько-українській війні. І це місце дійсно пов'язане із тісно пов'язане з життям, трудами і стараннями Миколи Ярославовича, який, власне, підписав договір про співпрацю міста Волноваха і Луцька, будівництво храму Луцьк-Волноваха разом. Я про нього завжди згадую і при розмові з іншими державними мужами завжди привожу приклад його життя, його вчинки, його такий патріотичний настрій, а це 2014 рік. Сьогоднішнє засідання сесії міської ради підтвердило, що депутати міської ради, міський голова разом з вами. Слава Україні! Слава! Залишився на місці, залишився своєю громадою, долучився, не злякався, був там, де йому належить бути. Він був луцьким міським головою. Недаром кажуть народі, що людина жива в тих, хто її пам'ятає, і тими справами, які зробила. Це людина з великої букви, яка завжди любила людей. Він ніколи не підвищував голос, він завжди розмовляв з людьми спокійно, завжди їх ніби просив. І кожен боявся десь підвести в чомусь, а в тих надіях, які покладав Микола Ярославович на того чи іншого члена своєї команди. Я пам'ятаю, як його призначили головою адміністрації при Ющенко обласної. І якесь питання треба було, він мене позвав. Це було другий чи третій день. Я так здалека заходжу, зайшов до нього в кабінет. Завжди ж була наша організація була така, що з нами всі голови адміністрації працювали, тому що якось так склалося і мери. І заклали, я так кажу, Микола Славович, які там питання, що там? Він так дивиться на мене і каже, ти що так дивишся? Ти що думаєш, що я в цьому кабінеті скурблюся? Не діждетесь. Оце були слова Миколи Ярославовича. Це був якби стимул Толя для тих, що платили люди гроші. Ви думаєте, що мені тут приємно, в очі дивитися, що немає гарячої води? Його одною з таких відмінностей, рис його характеру, це була обов'язковість, виконавська обов'язковість. Ти йому можеш позвонити, і він не візьме трубку або зіб'є. Но він обов'язково потім, якщо не на протязі цього дня, то на другий день, вибач, я не міг. Що в тебе запитання? Це було, звичайно, Микола Ярославовича таке, рідко таке от зайнятих людей. Він мав величезне, гарне, дуже таке тонке відчуття гумору. Тобто він вмів дуже гарно жартувати, він вмів дуже гарно підколоти. Він любив, він завжди цю історію розказував. Він там міг зустріти там свого там давнього друга з дружиною і сказати, що о, сьогодні молодша, була раніше старша. Тобто не всі це розуміли. Інколи йому доводилось потім там піввечора там вже потім відпаювати коньяком цю дружину і пояснювати, що це був жарт. Ось, але більшість розуміла. Тобто він був дуже з тонким відчуттям гумору, був дуже такий, якби класний психолог. Ось і прекрасна людина. Микола Ярославовича день народження 24 серпня на День Незалежності. І всі зібралися, ми з Тарасом Яковлевим приготували сюрприз, картину таку певну. І там всі вручають, всі говорять, а ми мовчимо. Ті подарували те. І вже так беруть чарки, я кажу, секундочку. Ми ще з Тарасом Володимировичем не сказали нашого вагомого слова. І кажу, Тарас Володимирович, принеси, будь ласка, картину. Він приніс, а ми, знаючи, що Микола Ярославович людина з гумором, що він розуміє гумор, плюс він був, працював довгий час в комсомолі, він це зрозуміє. Там була картина «Ленін на суботнику». Тобто в ролі Леніна Микола Ярославович, в ролі тих, що з ним несуть Поліна, я і Тарас. Причому воно було так намальовано дуже подібно. Микола Ярославович з фотографії малювали, а ми там навіть позували. І коли, коли розкрили папір, то три хвилини просто всі сміялись. От ніхто не міг сказати. Тобто до сліз всі сміялися. І Микола Ярославович, аж сльози від сміху витирав. І я знаю, що він її привіз додому, і вона в нього там зберігалася. Оце такий спогад. Кажуть, що три події виражають чоловіка. Це будівництво храму, і будинку, це я говорю про Волноваху. І друге – це посадку дерев. І поряд ми бачимо, тут у нас є розарій, в якому Микола Ярославович погодився посадити дерева. Тут є його дерева. Чим воно було цікаво? Тому що на протязі дня це було неможливо здійснити, він був зайнятий.
Він каже, звільнюся лише о 23-й. І ось він в цій парадній своїй формі, в гарних туфлях, костюмі, бере лопату, копає яму. Я несу, ношу воду, і ми от власне в цьому розарію посадили ці дерева. Маленька дитина, яка їхала батька на голові, мається нове, сидить, за голову тримається. Ось, а каже, що ці дядьки роблять? І він розвертається так, типа як якийсь міраж. А що ви тут робите? Я кажу, ми дерева сидимо. Ну, бачите, 11-та година вже ночі. З недорозумінням пішов далі. Цей хлопчик на нас подивився, я кажу, подумає, що ми могилу розкорочуємо, якісь займаємося. Я кажу, Микола Саш, ото будуть мати журналісти, що писати. А він каже, ну так, по-моєму, ми з Володика з вами вляпалися. Тому я засвідчую ще один факт великої справи, яка характерна для чоловіка, це будівництво будинку і посадки дерев, що пам'ять про нього залишається тут не лише в справах таких вузькоцерковних, а в справах чисто загальнолюдських. Багато спогадів, найяскравіше це те, як він як пацієнт переносив свою хворобу. Тому що, знаєте, я як лікар різне бачу, люди себе, коли розуміють, що підходить до фінішу, ведуть себе абсолютно по-різному. Хтось робиться агресивним, хтось робиться депресивним, а він просто працював. Він розумів, що за хвороба, він розумів, що це недовго, але він намагався чим більше зробити і ніколи не акцентував себе на хворобі, а акцентував на справах, які ще хотів встигнути зробити. Це, напевно, дуже так показово і говорить про велику моральну духовну силу цієї людини. Взагалі, плани були в нього грандіозні, і треба йому лучани мають бути вдячні, тому що було започатковано багато проєктів спільно із Європейським Союзом, з допомогою Європейського Союзу. І було дуже багато планів, частина із них реалізувалася, частина реалізовується. І дуже жаль, що так склалася доля, що Господь Бог забрав його, тому що він би міг ще дуже багато доброго зробити для Лучан і для нашого міста. Я був продюсером та ведучим суспільно-політичного ток-шоу «Протилежний погляд лайв». Для однієї з програм я запросив Миколу Ярославовича. Ми говорили близько години, і це було чудове інтерв'ю. Його передивились тисячі лучан. І в одному з питань я в нього запитав, яким ви бачите Луцьк через 10 років. Він сказав, яким він бачить Луцьк. З великою кількістю електротранспорту, з новими парками, скверами, з якісними дорогами, з хорошим громадським транспортом. З того часу пройшло вже 5 років. Мені не віриться. Мені не віриться, що так швидко минув час. Мені не вистачає Миколи Ярославовича як людини, як політика в нашому місті. І я вважаю, що це людина достойна, людину, яку не потрібно забувати, людину, яку розбудовувала наш Луцьк. Зустрічались ми, на жаль, не так часто, тому що, коли я казав, давай зустрінемось по горі, він казав, так, або до 7-ї дома, або після 11-ї дома. Родина страдала, можна так сказати, тому що він присвятив все своє життя роботі, яку б він не робив, він віддавався повністю роботі, і, на мою думку, навіть забагато віддавався. Він вертається з відрядження з Києва в 9 годин вечора, заходить в кабінет і розписує пошту. Микола Савченко, то вже йдіть додому, я не можу, щоб в мене на столі залишилися бумаги на ранок. Так, він на роботу приходив, Кривицький приходив в 7-й годині, він приходив десь в 8-й. Але він міг до 2-ї, до 3-ї сидіти на роботі і розписувати папери, і вирішувати ті питання, які він не вирішив. В нього на ранок практично невирішених питань, не підписаних паперів не було. І отак, отакий він був, він працював для міста, для людей, а на останньому місці в нього, на жаль, була родина і рідні, близькі, бо в нього ніколи часу не було. Він повинен кругом сам розібратися, сам підійти, сам вирішувати, сам
надати допомогу, сам почути людей, сам прийти до людей. Наше суспільство ще не було готове до таких керівників. І якраз от такі керівники, я думаю, в майбутньому вони будуть творити Україну, творити наше місто і творити область.